Всім привіт, мої хороші! Хочу вам сказати, чому я сьогодні в цій куртці. Це пуховик, друзі, який мені дуже подобається, але я не могла його вдягнути, тому що замок. І постійно думала, чи то мені його переробити, чи щось з ним зробити. А ще одного я прасувала одного разу. І отут поставила гарячою праскою, зробила таку міточку. Тут я придумала, що зробити, бачите, таку красиву, зараз вам ближче покажу, красивий такий візеруночок. Я прицепила, пришила вишивку, зараз модна вишивка. А тут спочатку можна зробити багато чого. Можна спочатку взяти, саме найлегше, це взяти і віддати тим дівчаткам в ті мастерські, які вміють замінити просто замок. А я вирішила, друзі, вирішила взятися і зробити сама. Тому зараз я вам покажу. Спочатку набираємося терпіння. Я завжди кажу, вдихнули, видихнули легенько, набралися терпіння і починаємо випорювати замок. І тому я зараз вам все покажу, а потім покажу, яка ця курточка стала чудова. Саме головне, я її дуже люблю. Не буду казати, завжди вам кажу, скільки цьому всьому років. Ну, воно мені просто дуже зручне. Пуховик, він насправді зручний, він не важкий. Зараз дуже багато модних всяких синтепонових туди на цей. А пуховик, він є пуховик. І оцей пуховик, друзі, ще в 2003 році ми купили, тоді, коли спортмастер починав працювати, і йшла ще якість до нас, на наш ринок. І тому, насправді це якість. Насправді і довжина мені подобається дуже зручно. І тут він дуже зручний. І дуже хороший капюшон. Все гарно, тільки трішечки треба було. Значить, хочу ще сказати по блискавці. Якщо блискавка погано працює, погано ходить, треба взяти силіконове мастило. В мене воно є. Так, силіконове мастило і капнути трішечки капнути на саме на замок. Потім покажу вам, як це зробити. А зараз покажу, ремонтуємо замок і робимо, даємо друге життя нашим любимим речам. Ось таку я придумала латочку. Тут була некрасива така некрасива, саме тут не дірка була, а таке, знаєте, збрижений балоній. І тому я знайшла отакий візеруночок, який там клейова основа, і треба паром його гарно придавити. Я його придавила, нібито пристав, але бачу, є такі, бачите, ось, є такі діляночки, які треба просто взяти тоненьку шовкову нитку і далі його пристебнути до самого. І ось така чудова композиція вийшла. Ну, а тепер приступаємо до самої блискавки. Ми будемо дуже обережно розпорювати оцю. І, як бачимо, в нас тут блискавка йде пришита до верхньої дольки. Так? Далі блискавка, далі у нас йде планка. З іншої сторони у нас планка трішечки ширша. Іде планка, потім блискавка, потім маленький, невеличкий такий, теж є планочка, якби. Ну що, поїхали.
Так, сам процес, коли розпорювала, я вам не показувала, друзі. І дивимось далі, що в мене вийшло. В мене вийшло, значить, це у нас перед. Тут пришита, бачите, пір'ячко дуже акуратно розстелено по всій поверхні і гарненько пришите. Далі у нас пішла, бачите, балоній. Пір'ячко прошити і йде підкладочна тканина. Це я до того, щоб розуміння знали, коли будете, коли прасуємо. У нас вийшло одна планка, яка буде прижимати нашу блискавку. Друга планка, ось, і підкладка. І зараз ми викладаємо нашу блискавку. В мене вона трішечки коротша за куртку, тому починаю знизу. Знизу викладаю ось таким чином. Так, далі планка. Далі цей. Але вшивати буду все поступово. Спочатку не можна брати всі раз, два, три, чотири пластинки всі зразу не можна брати і пришивати, тому що якась кудись вискочить не в ту сторону. Або можна просто примотати. Значить, наша блискавка буде сидіти отут. Так? Нам буде тоді легше. Значить, ми залишимо і пришиємо блискавку разом із оцею планкою. А зараз ми поки що пришиємо планку і підкладку. Пришивати буду таким чином. Спочатку блискавка і менша планочка, а потім до неї піде ця планка, яка більша, тобто за два заходи, і підкладка. Я викладала так, як я буду шити. Все-таки вирішила брати всі чотири планочки. Раз, два, три, чотири. І в одну. Не один раз дивилася, і коли є професійні майстрині швачки, я казала, подивись, беруть за кількість строчок. Беруть за кількість строчок, тому воно, звичайно, хочеться зробити одною строчкою. Так, зараз покажу ближче. Склала. Помаленьку притримую, і машинка тягне. Я полюбляю такі, не трактор, а полутрактор, сама блискавка. Ця буде надійна. Будемо сподіватись.
Ну що, поїхали? Працюємо з задоволенням. Викладаємо все рівнесенько. Підкладку я пізніше зроблю. Поїхали. З задоволенням. Чудово все виходить. Виходить все чудово. Друзі, і є нове життя моїм улюбленим речам. Я отакі полюбляю напівтрактора. Невеликі. Трактор – це така широка застібка. І ось така у мене блискавка вийшла. Я відремонтувала дві куртки. Друзі, і ось моя улюблена одна. Я відремонтувала дві курточки. Зараз покажу другу. Чудово ходить блискавка. І у нас саме блискавка й не ходила. І друга моя найулюбленіша. Теж робила. І ще раз нагадую, якщо погано ходить довго саме оцей тракторець чи робоча частина блискавки, всерединку сюди одну капельку силіконового масла, силіконової олії. Що я тут зробила? Я також трішечки підлагодила замок. Мені тут дуже подобаються накладні кармани. Там, бачите, такі тут накладні, вони дуже зручні. Дуже зручно, що тут є, ну, в тій куртиці також є ці манжети. І тут ось в мене була така, мені не подобалася пляма від праски. І я зробила таку аплікацію. Тепер не пляма тут світить, а аплікація. Друзі, даємо життя нашим улюбленим речам.